Мольберт, фарби та бензопила. Лаврант Бокотей – художник та скульптор. Скульптурою чоловік зацікавився після міжнародного пленеру. Там з Литви були різьбярі, і вони так мене запалили тоді. Їх 7 хлопців було, вони так різали, такі азартні, гарні хлопці, здорові. І так мене, що я через 10 років почав, вернувши сюди, тут доступ до деревини, я купив штілку і почав займатися цією різьбою. Ну, у цілому то я пожив після. Незважаючи на вік, чоловік веде свою діяльність доволі активно. Вирізати чималі та витончені скульптури він може за декілька днів. По-різному, який настрій, яка деревина. Якщо сиру ріжу, то вона досить легко ріжеться. Висихає, вона дуже тверда і трошки довше ріжу. Але просто я енергічна людина, я довго не можу. От я скоро роблю. Наприклад, оце крісло, це я десь 3 місяці різав, але не 3 місяці, бо дождливе літо було. І якщо так зібрати, може, ну 2 тижні можна укластися у таку роботу. Малює художник у індивідуальному стилі. Сюжети полотен абстрактні. Стиль тут, як би сказати, синтез багатьох течій. Синтез багатьох течій. Ну я определився, називаю своє мистецтво інтуїтивно, медитативно, модульно, конструктивне. Чому? Що я беру полотно, я не знаю теми, що я буду малювати. І включаю інтуїцію, медитую. Чи географія, чи історія, розумієте, в такому дусі. Лаврант Бокотей займається творчістю все своє життя. Вона допомагає йому виражати свої емоції та почуття. Чоловік не зупиняється на досягнутому і 2 роки тому почав опановувати скрипку. Я хотів стати хірургом, от поступив на Ужгородський університет, на хірургічний факультет, але прочитавши про Ван Гога книжку, перевернулося моє життя на 180 градусів, як то кажуть. І став живописцем, і працюю, все весь час в пошуках. Художник реалізує свої картини в Україні та за її межами, а от скульптури не продає. Картини, мене виручають картини, купляють у мене, київляни, в основному, у мене багато друзів вже в Києві. Одеса, взагалі мені грамоти, що я друг Одеси. Тобто, гріх жалуватися. Скульптури ні, я не продаю. Одну продав, бо така реальна, але такі абстрактні, що я роблю, ні, я не продаю, бо я роблю музей тут. От тут кусок я приватизував, кусок землі от тут. Я хочу тут музей, якщо Бог дасть мені ще сили. Художник каже, роль мистецтва у нашому житті не варто недооцінювати. Саме мистецтво і культура створюють людину і суспільство загалом.